Сьогодні у програмі: де в Києві підземне місто довжиною у 800 метрів, хто зшиває книжку павутиною і де печуть хлібні вироби вагою 30 грамів. Усі відповіді і навіть більше почуємо вже зараз у «Made in Київ». Уже 47 мільйонів туристів побачили одне з чудес України. Це символ нашої столиці, що має світове значення та ім'я – Києво-Печерська лавра. Сьогодні лавра – це не одна, а 144 споруди та 1000 років історії. Так, як з'явилася Києво-Печерська лавра, досі не з'являвся жоден монастир у Східній Європі. Уперше в історії її створив не князь, а простий юнак Антипа. Це він, преподобний Антоній. Під землею з його печери і почалася Київська лавра. З часом і ченців, і печер стало значно більше. Князь подарував їм гору. Так, окрім підземної Київської лаври, почала з'являтися ще й наземна. Вона стає монастирем, а печери – підземним цвинтарем. І розбудовував її співзасновник Феодосій. Для всієї Київської Русі лавра стає і центром медицини. Саме тут виникла перша лікарня у державі. Зверталися до неї навіть великі князі, та в монастирі вони і за лопати бралися. Князь Святослав власними руками копав рів для фундаменту Успенської церкви. Її нова архітектура вражала усіх. Навіть Михайлівський золотоверхий собор будувався за її зразком. Більш того, до Києво-Печерської лаври на Русі ніхто не писав ікони. Це почали саме тут. І лаврська школа до 20-го століття була єдиним місцем в Україні, де можна було навчитися живопису. Утім, добратися сюди було вкрай складно навіть для киян, адже з центру Києва до лаври вони їхали цілих 2 дні. З часом монастир став справжньою міні-державою, що мала навіть власну електростанцію, фотомайстерню та свічковий завод. І лаврська дзвіниця висотою в 96 метрів стала сенсацією навіть для архітекторів. Її дзвони було чути за 250 кілометрів. Вона і досі залишається найвищою дзвіницею України. Та є ще одне диво, яке зробила Києво-Печерська лавра для киян. Сьогодні територія Києво-Печерської лаври цікава ще й тим, що тут знаходиться 6 різних музеїв. Одним з найцікавіших для усіх туристів є музей книги та друкарства України. Адже саме з цього місця колись у киян почали з'являтися перші книги. І ті найперші книги були не надруковані, а написані від руки. Для такої справи обирали навіть не всіх ченців. Писали вони на пергаменті, тобто тонкій висушеній шкірі. І використовували не тільки чорну фарбу, а й червону. Червоною виводили перші рядки або окремі речення і слова, що означало: тут читачі мають звернути особливу увагу. За цілий день ченці переписували один або півтора аркуші. А всю книгу за 7 місяців чи навіть рік. А якщо треба написати одразу кілька однакових примірників, ченці знали, як зробити це швидше. Існувало так зване переписування вголос. Хтось голосно читав книгу, а інші 10 одночасно писали. І нарешті майже 400 років тому Києво-Печерська лавра отримує станки для друку, а Київ – свою першу друкарню. Якщо говорити про друкарню Києво-Печерської лаври, то ми перш за все повинні сказати, що ми з вами зараз якраз тут і знаходимося. Щоправда, починалася вона не з таких міцних кам'яних стін, а з невеличкого дерев'яного будиночка. Перша друкована книжка, яку отримали звідси кияни, був «Часослов», і не випадково. А чому почали з «Часослову»? Що таке взагалі «Часослов»? «Часослов» – це така невеличка книга, яка ніколи не вимагала великої кількості ілюстрацій, якогось такого особливого художнього оформлення. Це взагалі була друга книга після букваря у тодішніх школах. Якщо букварь – це була книга, за якою вчили дітей абетки, тобто навчали читати, то «Часослов» та «Псалтир» – це були ті дві книги, за якими навчалися читати тексти. Саме у лаверській друкарні з'явився і перший у всій Русі тлумачний словник. Він містив понад 7 тисяч слів, перекладених на рідну мову з польської, івриту, латини. А перед тим, як віддати у наші руки, автор Памво Беринда працював над словником понад 30 років. А зараз я в руках ось тримаю перед вами унікальну книгу. Унікальна вона тим, що, власне, вона дійсно дуже тісно пов'язана з історією Києво-Печерського монастиря. Носить вона назву «Патерик Печерський». Перед вами я тримаю книгу 1661 року.
Патерик перший розповів нам те, що ми сьогодні розповідаємо туристам чи один одному. Де був початок Київської лаври, як виглядав Успенський собор майже 1000 років тому, і хто з ченців вчився навіть у Кембриджі. Лаврська друкарня стала найпотужнішою на тодішніх землях. Та друкували тут книжку не швидше, ніж переписували – один рік. Щоправда, за цей час з'являлося понад 1000 її примірників, тоді як при письмі – тільки одна книга. Книги на той час, коли вони з'явились, друковані книги, вони були досить дорогими. Причому треба сказати, що книга друкована в порівнянні з рукописною була дорожча, не дивлячись на те, що видавалися відразу такі книги тиражами не менше як 1200-1500 примірників. Книжка була справжньою розкішю. Якщо у вас було 100 золотих, ви могли купити тільки одну книжку або одразу три коня. Щоправда, були і дешевші – від 6 золотих. Книжки оправляли з обох боків дошками, а дошки обтягували шкірою. Могли оздоблювати дорогоцінними матеріалами та камінням. Та часто їх продавали навіть без обкладинки. А це для того, щоб покупець міг сам вибрати оправу для своєї нової книжки. За 300 років свого існування друкарня Києво-Печерської лаври видала кілька мільйонів примірників. Майже 40 років тому у її приміщенні заснували музей книги та друкарства – перший на теренах колишнього Радянського Союзу. Сьогодні він береже спадщину лаврської друкарні і постійно поповнює колекцію новими вже власними виданнями. Серед них є і казки, написані дітьми. Тут навіть вчать виготовляти папір, писати гусячим пером і читати церковнослов'янською. Але несподіванки продовжуються у музеї мініатюр. Якщо у музеї книги та друкарства ми знайшли найдавнішу збережену українську книгу, то у музеї мініатюр ми зустріли найменшу у світі книгу. Її розмір – 0,6 міліметра квадратних. При цьому вона має аж 12 сторінок, зшитих павутинкою. Про майстра цих найменших світових шедеврів нам розповів його син. Найскладнішою роботою для батька був корабель. Він у 400 разів тонший, ніж людська волосина, а складається із 337 золотих деталей. Ось його Микола Сядристий виготовляв і збирав півроку. Тільки у Києві можна побачити блоху, підковану чорними підховками, кожна з трьома золотими цвяшками. Як нам зізналися, ця славнозвісна робота була для майстра найпростішою. Та все ж коня кують півгодини, а от блоху довелося підковувати цілих 2 тижні. Більш того, це одна з його перших мініатюр, за яку Микола Сядристий узявся цілком жартома. Насправді, більше часу йде не на створення експонату, а на вивчення матеріалів, з яких буде виготовлятись мініатюра. Бо це і макова зернина, і вишнева чи тернова кісточки, на яких майстер вирізблює портрети. А от коли складав мініатюри, бували й невдачі. Було таке, що він або різко встав, або так дихнув, робота десь злетіла зі стола і все. І він кілька днів бувало, що ходив, шукав її, нікого не пускав в кабінет. Ну, я, правда, не знаходив і знову починав в серцях робити нову. Троянда у волосині, караван у вушці голки чи шахи на кінчику шпильки – мистецтво, яке можна побачити лише у Києві. Та чи не найбільше диво Києво-Печерської лаври – місце, звідки вона виникала? Золоті куполи та 24 гектари Києво-Печерської лаври колись починалися з невеличкої печери та одного ченця. Літопис свідчить, малу печеру, з якої починався монастир, викопав на березі Дніпра чернець Іларіон. Згодом він став митрополитом, а печера залишилась порожньою. Та ненадовго. У 1051 році в ній усамітнився від усього світу для молитви преподобний Антоній. Згодом навколо нього почали збиратися ченці, які влаштували ціле печерне поселення. Так народжувалися дальні печери. Місце стало людним, тому Антоній переходить на інший придніпровський схил. І цим кладе початок ближнім печерам. Саме тут, у цій невеличкій печері, проводить преподобний залишок своїх літ – останні 16 років земного життя. Він знав день своєї смерті, Бог йому відкрив. І тому зарані, щоб нікого з собою не обременяти, сам для себе, рядом з келією, викопав ось це місце. Собрав в цей день братів, простився, оставив завіт, щоб його мощі ніхто не трогав. І коли він туди зайшов, за ним свод обрушився більше його літ. Попытки были, конечно, пытались выкопать, но нарушали этим завет. Вышел огонь и слепил. Другой раз начали рыть, пошел сильный поток воды, думали, пещера зальет, выбежали. Но вода ушла сама.
До сьогодні святі мощі преподобного Антонія лежать незайманими за цією кам'яною стіною. У кожному лабіринті печер є по три підземні церкви, в яких і нині відбуваються богослужіння. У ближніх печерах поховані цілителі Агапіт і Деміан, іконописець Аліпій, Нестор-літописець, Ілля Муромець та інші святі. Стверджують, що більшість із них мають цілющу силу. Так, святий Нестор-літописець, що був і першим істориком нашої країни, навіть 900 років після смерті допомагає нам сьогодні. Ми підходимо к мощам преподобного Нестора-літописця, який є покровителем всіх учащих, учащихся. Дуже часто буває так, що при сложном обучении детей, когда вот у них что-то не получается, вот ребенок старается, не получается. Родители это видят, приходят родители, молятся за своих детей. Потом приходят тоже, ну, на сессиях, он есть в цветах, конечно же, потому что все приносят, экзамен, там где-то что-то пропустил. И бывают тоже такие случаи, когда, допустим, человек, ну, обстоятельства так сложились, что он не смог, допустим, подготовить экзамен, да, приходит, просит, вообще помоги. Нестор помогает, он сдает экзамен, вытаскивает такой билет, который он попросил. До мощей святої праведної діви Юліанії часто покладають квіти. Княжна, що померла на 16-му році життя, 100 років потому з'явилася Петру могилі через нехтування її мощами. Тоді їх помістили в Печерську церкву. А від 18-го століття і до сьогодні вони перебувають у ближніх печерах разом із іншими святими. Мощі єдиної діви у печерах Києво-Печерської лаври є дуже популярним місцем серед усіх дівчат. Саме тут можна попросити щастя у особистому житті. Історичним документом печер є й маленькі віконця, які неважко помітити в печерах. Це вікна келій затворників. Такі монахи усамітнювалися в келіях назавжди. Вхід до них замуровувався, а їжу подавали саме через ці віконця. Після смерті їх тіла не чіпали. Так, в печерах було знайдено 120 поховань, 49 з яких ще до монгольського часу. Ось як описував підвали лаври в середині 17 століття француз Гійом Левасер де Боплан. В половине Льонежа Киева виднеется поселение, называемое Печеры, в котором находится большой монастырь, обычная резиденция митрополита или патриарха. Под соседней с этим монастырем горой имеется большое количество пещер, наподобие шахт, наполненных множеством тел, сохраняющихся здесь более 1500 лет и похожих на египетские мумии. Для вірян же це святі мощі угодників Божих. Серед них і славнозвісний Ілля Муромець, перший богатир на Русі, який у літньому віці пішов у монастир. Його вважають покровителем захисника вітчизни. Велика кількість хворих людей приходить сюди, аби помолитися Муромцю. Натомість отримують допомогу та зцілення. Був такий чоловік, після екскурсії підходить і говорить: "Я не віруючий. В Бога я не вірю. У меня такая болезнь, у меня непрекращающиеся боли в спине. Они у меня никогда не прекращаются. Но когда я стою возле Муромца, они у меня проходят, их нет. Только здесь, возле него стою. Но я не верующий". А от з вірою сюди приходять і ті, хто найбільш за все бажає мати дітей. Проте доля цього бажання ніяк не виконує. Приходять і молитися вони наймолодшому святому. Його історія трагічна. Він був немовлям, коли його вбив наш князь Володимир. На Русі був младенець Іоанн. В роли Ірода был князь Владимир, тогда он был еще язычником, это 983 год, за 5 лет до крещения Руси. Тогда он вернулся из удачного военного похода и решил принести жертву идолам благодарность за победу. И Жеве пал на младенца Иоанна, сына варяга Феодора. Вместе с отцом они объявляют себя христианами, обличают идолопоклонство как безумие. Жрецы подрубили дом, он рухнул, они погибли под завалом, дом сожгли. После крещения князь вспомнил о страдальцах, мощи были найдены нетленными. На месте их дома он построил первый каменный храм на Руси в честь Рождества Божией Матери, где был положен сам князь Владимир, также его бабушка, княгиня Ольга. Сейчас там только фундамент десятинной церкви. Мощи младенца здесь, ему молятся дети, молятся о детях, о их воспитании, покровитель детей. Очень часто можно наблюдать такую картину, когда мама с доченькой подходит и говорит: "Доченька, я вот этому мальчику молилась, теперь ты у меня есть". Печерний лабіринт має і свої вулиці. Приміром, на вулиці Поховань можна побачити ще одну особливість лаверських печер. Це локули – печерки, в яких ченців ховали не в трунах, а на звичайних дошках. Умершого монаха клали на доску, на доски туди вставляли. Другую дощечку закрывали, писали, как зовут, когда жил. Были времена запустений по много лет из-за нашествия на племянников. Доски сгнивали, многие отцы поэтому остались неизвестны. И вот можно пройти, посмотреть вот на
там даже на одной из локов нет ткани, можно увидеть, какая она внутри. Саме ж печерне життя тривало до кінця 11-го століття. З того часу активно забудовується гора зверху, а підземне місто призначають лише для поховань та затворників. Відкрити таємницю святих лаврських печер намагаються і донині. Ближні і дальні лаврські печери викопані у високих дніпровських пагорбах на глибині від 5 до 20 метрів. Можливо, секрет полягає і в тому, що самі печери рукотворні. Це все кирпична кладка. Более века велись работы, кирпичик. Эта улица называется улица убиенных ханом Батыем. Вот, да. Потом положили чугунные плиты, их пожертвовал сам Демитов, известный уральский промышленник. Та це не єдина знатна постать, що залишила свій слід у печерах. Раку для мощів Ніколи Святоші подарувала сама імператриця Єлизавета Петрівна. Преподобный Никола Святоша, в миру Святослав Давидович, это правнук Ярослава Мудрого, князь Черниговский, первый из князей, кто оставил мир, ушел в монастырь. Никола был для всех слугой, об этом рассказывает и гравюра на его раке. Праворуч святий рубає дрова на пеньку, ліворуч носить воду на коромислі, а в центрі видно, що несе послух вратарника. Мощі святих, їхні незвичайні історії вже багато років вражають не тільки християнських паломників. Особенно мне поразил случай, когда мусульманин привел православных. И вот они ему приснились и сказали, что должны привести, что он должен прийти сюда им поклониться. Даже такое было, да. Он сам это сказал. И когда он зашел в пещеру, что не свойственно ни одному мусульманину, который вот я видел за все время, сколько здесь, он ходил, каждому подходил и так подходит к нему. Салам алейкум, мир тебе. И так вот каждому подходил и кланялся. За час свого існування лабіринти печер постійно змінювались та ускладнювались. Кількість коридорів, проміжних ходів та різних приміщень збільшувались. Сьогодні ж дальні та ближні печери Київської лаври – це 800 метрів підземного міста, у якому закарбувалося життя майже тисячолітньої давнини. Секрет випічки Києво-Печерської лаври ось уже 8-9 століт залишається незмінним. Навіть найкращі вироби найкращих міських пекарень програвали білому лаврському хлібу. Тому моряни намагалися дістати жадані буханки у знайомих монахів. А у нас вам є можливість спитати про секрет випічки Києво-Печерської лаври у самих пекарів. Традиція випікання хліба у Києво-Печерській лаврі існувала ще з давніх давен. Необхідність мати хліб у монастирях в першу чергу пов'язана з богослужбовою практикою. Адже без проскур цих маленьких виробів вагою у 30 грамів не відбувається жодна літургія. Тож і ми почнемо з них. Пів на четверту ранку і в стінах пекарні з'являються перші пекарі та починається замішування тіста. Тісто на проскури цілком прісне і складається лише з муки, дрожжі і соль, і вода. Вода у нас приводиться з преподобного Антонія Феодосія з Істочника. Тільки такою водою ми пользуємося. На питання, чи змінюється рецепт з часом, ми почули. Нічого не змінюється, тому що не повинно там ні, ну, как бы, в составі, ні підсолнечне масло. Там, от, наприклад, ми листи натираємо железні, щоб потім как бы, вже виймати. Тільки воском, натуральним воском. От, у нас є пчеловодство своє, от, і воском натираємо листи, от, не маслом. А вже з 6-ї ранку у лаверській пекарні збирається уся команда з 12-13 братій. Після ранкових молитов замішане тісто починають перетворювати у проскури. Спеціальне устаткування допомагає отримати цілі пласти тіста. Вже за декілька хвилин вони стають дірявими. Так братія вирізають проскури. Пекарі одночасно роблять заготівки для верхньої та нижньої їхніх частин. Верхня шапочка ще отримує печатку. Їх є 5. Богородична із зображенням Христа, Успіння Божої Матері, Печерської ікони і преподобних Антонія та Феодосія. А от справжнім старожилом є печатка віком більше 100 років. Одна із печаті, тут зображено собор преподобних Печерських повністю в ближніх і дальніх печерах. Більше стали спеціально для поздравлення для братів. Як каже проскурник Володимир, сьогодні таких печаток вже і не знайдеш, бо справжніх майстрів дуже мало. Вироблені вони з дерева, бронзи та срібла. Прикрашені печатками проскури брати викладають на дерев'яні таці і наповнюють ними візки. Кожен з них вміщує по 2500 маленьких виробів. Так вони прямують до теплової шафи на 1,5 години, а ми тим часом переходимо до запашного лаврського хліба. Розкажіть нам, будь ласка, з чого починається таїнство випікання лаврського хлібу?
Ну, в начале работы мы приходим, разводим дрожжи, соль и заливаем вот такую вот исправительную машинку. Вот. Заливаем воду. Кожного дня лише на випікання хліба пекарня витрачає 70 літрів води з лаверського джерела та 200 кілограмів відбірного борошна. 16 ковшей муки. Зараз будемо розмішувати, щоб зробити закладку. У цій машині кожних 3-4 хвилини тісто мішають в інший бік. Так виробляється тісто на дріжджах. Їх почали використовувати лише нещодавно, коли постала потреба виробляти хліб у великих кількостях. Та справжньою візитівкою лаверської пекарні є стародавня випічка якраз без дріжджів – на заквасці. По поводу рецепту, там один хороший монах розказав рецепт. Научив в двох словах, а там вже, в принципі, я сам навчився по-быстрому, а потім потихоньку опит переобретав. Традиція випікання проскурта хліба передавалась ченцями з покоління в покоління до наших днів. Але в радянський період її перервали на кілька десятиліть. І лише 2,5 роки тому тут знову почали випікати славнозвісний білий лаверський хліб. У сучасному ж рецепті переплелися старовинні секрети та нові винаходи пекарів. Ці стіни лаверські якимось образом подсказали. Ну от чисто інтуїція підказала, тому що от коли працюєш з тестом часто, тим більше в такому святому місці, з'являються ідеї різні. Ця закваска наша особлива лаверська закваска. Ми її самі тут придумали. І спочатку у нас вийшло не дуже добре, але з часом ми там наработали температуру теста, води і получается отличный хлеб. Это рецепт вообще-то самый древний, потому что в этом рецепте я не сказал вам ингредиенты, скажу так, там 2 ингредиента всего лишь. Та все ж дещо нам вдалося вивідати. Інша таємниця закваски полягає у терміні її витримки перед випіканням. Лаверські пекарі тримають її 3 дні, постійно помішуючи та додаючи борошно. А от з дріжджовим тістом чекати треба набагато менше. Наступний етап буде у нас от один десь час подождати, минут 40. А потім будемо сюди муку підсипати і будемо загущати. А ми поки повертаємося до виготовлення проскур. Після витримки у тепловій печі вони знову потрапляють до рук пекарів. Тепер починається їхнє формування. Кожну нижню частину ретельно збризкують водою з джерела, аби вона стала липкою. Згодом на змочений низ проскур накладають верхню оздоблену печаткою шапочку. Сформований виріб пекарі проколюють у 2 місцях. Це допоможе уникнути надування та порожнеч при випіканні у печі. Підготовлені проскури викладають вже на металеві листки і нарешті поміщають у піч. Тут вони проведуть 26 хвилин під температурою від 210 до 260 градусів. Проскури печуться, а тісто на хліб вже й піднялося. Тісто майже готове. Зараз ми будемо замішуємо, додаємо сюди масло підсолнечне. Півлітри соняшникової олії на 120 кілограмів, і тісто стає еластичним. Тепер його легко нарізати шматками, щоб перейти до фасування у форми. З готового тіста пекарі відважують шматки по 800 грамів. Кожен з них у руках майстрів набуває контурів цеглинки та потрапляє у форму, змащену олією. Останнім штрихом буде прикрашання заготівки сезамом. Тепер форми прямують до теплової шафи. Саме там, при температурі до 40 градусів та вологості до 80%, майбутній хліб стоїть декілька годин. А ще через годину після цього з печі з'являється одразу 150 хлібин. За добу зі стін пекарні виходить 300-400 штук запашного лаверського хліба та 7,5 тисяч маленьких проскур. Та бувають і не маленькі, а ось такі величезні, вагою понад кілограм. Готуються вони на недільні святкові дні. До революції любили кияни і свіжі печерські пироги. Заради них ходили до лаври через увесь Київ. Що за дивний вкус був у лаверських пірогов? Ані були з горохом, з кислою капустою, другі з грибами, з кашей, душистий, теплий, на родному підсолнечному маслі. Ані доставляли огромне наслаждення. Одного такого пірога було достатньо, щоб утоліти любой голод. Згадував співак Олександр Вертинський. Сьогодні легендарний лаверський хліб можна придбати у трапезних на території святині. Натуральні інгредієнти і традиція тисячолітнього випікання у святих стінах. Сьогодні
Сьогодні це і робить лаверський хліб неповторним серед усіх столичних пекарських виробів. А Києво-Печерська лавра залишається унікальною і в далекій історії, і в сьогоденні. Києво-Печерська лавра – найбільший музей України, який щороку відвідують понад сотні тисяч людей. Тут з'явилася перша книга Києва, найперший український, а згодом за допомогою духовництва і перший в Україні вищий учбовий заклад. А чим ще здивує нас столиця, побачимо вже у наступній серії «Made in Kyiv». Далі буде!